Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді револьвер системи Нагана моделі 1895 року, перероблений в 9-мм засіб для відстрілу патронів, споряджених еластичними снарядами несмертельної дії з такою епічною назвою РНРУОС. Але я буду його називати по-народному «травматичний револьвер». Перетворювали цей легендарний револьвер на травматичний на державному підприємстві «Укроборонсервіс». Про історію револьвера системи Нагана розказувати я не буду. В мережі є ціла купа інформації і дублювати її нема потреби. Розкажу трішки саме за цей револьвер. Виготовлений він в 1911 році на Тульському збройному заводі, про що говорить клеймо на револьвері. Він має ударно-спусковий механізм подвійної дії, що дозволяє стріляти як з попереднім зведенням курка, так і самовзводом. Були такі солдатські і унтер-офіцерські дореволюційні моделі, в яких самовзводний механізм був заблокований в цілях зменшення витрати боєприпасів. Револьвер пройшов модернізацію в 1928 році. Про це вже говорить інше клеймо. Ось тут воно є. Мушка не царська, а вже радянського зразка, яку почали встановлювати з 1930 року. Скоріше за все, її замінили під час переробки на травматичний револьвер. Також була замінена рукоятка з дерев'яною на бакелітову. Знову ж таки, під час переробки на травматичний варіант. Для стрільби можна використовувати не тільки набої 9 мм ПА, а також револьверні 38-го калібру. Також варто додати те, що револьвер щодо набоїв не перебирає, і стріляти з нього можна набоями любої потужності, які є офіційно в продажі. Що саме перероблено в ньому для стрільби травматичними набоями? Почнемо з барабана. Ну, це ось така розборка револьвера. Так, барабан рідний, просверлений під 9-мм патрон ПА. На виході встановлений вкладиш, який був розсверлений на 5,5 мм. І мав виступ. Ось тут мав такий характерний виступ. Так як гільза патрона для цього револьвера трішки виступала, і при накаті барабана на ствол входила в канал ствола, то тут зробили такий виступ. Ну, з цим виступом була повна біда. Після відстрілу приблизно 200 набоїв виступ став схожий на краї відкритої консервної банки. Тож прийшлося акуратно сверлом зняти його. Ну, точніше те, що від нього залишилося, а практично там вже нічого не було, тільки гострі краї. Ствол його рідний, бойовий. Його розсверлили і вставили вкладиш, який потім розсверлили під 5,5 мм. Він підварений до ствола через отвір. Ось тут можна навіть побачити точечну зварку. Ствол є закрученим і заблокований штифтом. Ну, ствол був перероблений трішки каряво. Його прийшлося полірувати, так як після просверлення він був не полірований. Прийшлося знімати навіть такі мілкі раковини. Ну от і все, що стосується моментів перероблення під травматичний варіант. Все інше без змін. Просто шикарний револьвер для всіх поціновувачів цього класу вогнепальної зброї. Якщо вас не лякають технічні моменти, то це однозначно хороший вибір. Залишається тільки протестувати його стрільбою. Нарешті погода дозволяє нам відстріляти наш травматичний револьвер Наган, що ми з радістю і зробимо зараз. Наша мішень. До неї буде 5 метрів, і ми зараз
Нарешті дізнаємося, що з себе представляє цей прекрасний револьвер в травматичному виконанні. Стріляємо ми патронами СОВА. Я зроблю серію пострілів з попереднім взводом курка і серію пострілів самовзводом. І перевіримо, як воно себе веде. Ось серія з попереднім взводом. Досить непогано. Ну, треба просто до нього привикнути, звичайно, я з нього стріляю перший раз. І з непривички воно положило трішки нижче. Але досить кучно. Так, зараз спробуємо самовзводом. Так, що ми маємо? Це фальш-постріл, це не рахується. Значить, 1, 2, 3. Досить непогано, навіть досить-досить непогано. Кучність досить хороша для самовзводу стрільби і для стрільби з попереднім взводом курка. Так, це моя подруга, якій від недавнього часу дуже подобається зброя. І ось, перший такий серйозний... Перша стрільба така серйозна, в неї буде якраз з наганом. Ну, звичайно, вона спробує і самовзводом, і з попереднім взводом. Ну, зараз ми за цим понаблюдаємо. Ну, майже, майже. Ми потренуємося на цим. Давай тоді самовзводом. Ні, з попереднім взводом. Як тобі? Пахне. Можна глянути? Це стріляла дівчинка, причому стріляла перший раз. Кучка, ми бачимо, трошки розійшлася, але вона попадала краще, чим я. Мається на увазі в чорну цю, ближче до десятки. Як тобі цей наган? Тяжко, але класно. Ну, пальчик ми потренуємо. Підкачати ручку. Ну, ось такий і цей наш травматичний наган. Самовзводом стріляти дуже важко, але це така специфіка взагалі нагана. Але з попереднім взводом курка навіть дуже прикольно і дуже класно. Як ми бачимо, і кучність на висоті, навіть і в дівчинки вийшло дуже-дуже гарно. Що ж, якщо це відео було вам корисне, то не забуваємо ставити лайки і підписуватися на наш прочудовий канал. Далі буде цікавіше. Я прощаюсь з вами до наступних відео. Хай вам щастить!